Сумські правоохоронці затримали сумчанина, який напав з ножем на водія маршрутного таксі. Слідчі Сумського районного управління поліції за процесуального керівництва окружної прокуратури міста Суми вже повідомили зловмиснику про підозру у скоєному. Тепер йому доведеться постати перед судом. На зупинці громадського транспорту по вулиці Білопільський шлях до салону маршрутного таксі зайшов чоловік у стані алкогольного сп'яніння. Він відмовився сплачувати за проїзд, при цьому поводив себе агресивно. Коли ж водій попросив його залишити салон маршрутного таксі, чоловік дістав ніж та почав погрожувати потерпілому фізичною розправою. Реально побоюючись за своє життя, водій вибіг з маршрутки. Нападник вийшов за ним та при цьому відбив праве та ліве дзеркало заднього виду вказаного транспортного засобу. На місце події негайно прибули працівники поліції та затримали 36-річного нападника в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За даним фактом було відкрито кримінальне провадження за статтею Кримінального кодексу України «Хуліганство». За скоєне йому загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.